Як Оксана вербою стала. Народна творчість. Колись давно в одному селі жила вродлива дівчина Оксана. Дуже полюбляла вона вбратися у вишивану сорочку, плахту, взути на ноги червоні чобітки, надіти на шию намисто, прикрасити волосся стрічками. І так гарно вбрана ходила дівчина на річку, помилуватися своїм відображенням у її гладкому плесі. Могла годинами так сидіти, задивляючись на свою вроду та усміхаючись сама до себе. Кликали Оксану дівчата водити хороводи, а вона лише плечима знизувала. Мати просила доньку допомогти, води із криниці принести, на городі попоратися, та у відповідь завжди чула: «Ой, не зараз, мамо!» Одного вечора, коли дівчина, як зазвичай, стояла на березі, з води визирнув водяник. Побачив він красуню та й завмер, зачарований її вродою. Саме у цей час нагодилася Оксанчина матуся, її покликала дівчину додому, а та у відповідь: «Не хочу йти до хати, не мила вона мені. Я б так усе життя стояла край води, милуючись своєю вродою». Почувши таке бажання Оксани, водяник умить виконав його. І тут ніжки дівчини перетворилися на коріння, яке міцно трималося за берег, і вже не могла красуня зрушити з місця. Гнучкий дівочий стан став тонким вербовим стовбуром, руки перетворилися на гілля, а довге кучеряве волосся на тонесенькі гілочки, що схилялися до самої води, торкаючись свого відображення в ній, саме так, як мріяла Оксана. А водяник, плеснувши по воді хвостом, опустився задоволений на самісіньке дно. Тепер красуня верба завжди буде перед його очима.